Вітаю! Ви на каналі Still Time. Сьогодні короткий огляд серії японських годинників Casio G-Shock GA2100. Колекцію було випущено у 2020 році. Відразу після релізу фанати назвали годинники Casio OAK за подібність з легендарною моделлю Audemars Piguet, що коштує у сотні разів дорожче. Хоча, крім октагональної форми ранта, у годинниках немає нічого спільного. В моделях стандартний набір функцій. Світовий час, секундомір, таймер, будильники і календар. Усі годинники серії зроблено з технологією Carbon Core Hard, тобто сам модуль годинника знаходиться у міцній карбоновій капсулі, яку прикрито накладкою із полімерних матеріалів. І ось тут починається найцікавіше, тому що накладки, циферблати та ремінці, яким комплектуються годинники, мають дуже різноманітну кольорову гаму. Ось, наприклад, стандартний чорний годинник з білими індексами та стрілками. А ось такі самі з іншими кольорами на цих елементах. Змінюємо колір корпусу та ремінця, отримуємо яскраві G-Shock синього та білого кольору. Колекція настільки популярна, що Casio вирішили робити окремі Special Edition серії у рамках GA2100. Так з'явилися скелетонізовані шоки із прозорим корпусом та ремінцем. Також є напівпрозорий годинник у рамках серії Glitch Series. А така модель присвячена містичному лісу. Малюнок на годиннику унікальний і не повторюється на інших моделях. В наступному годиннику японці приділили увагу не корпусу та ремінцю, а склу. Вийшли такі райдужні Casio OAK. А ось ця спеціальна версія випущена обмеженим тиражем і присвячена китайському фарфору. Малюнок на цьому годиннику є неповторюваним. Модель з камуфляжним малюнком на циферблаті або з камуфляжним малюнком на ранті. До речі, серія з іншим кольором ранту має трохи інший референс – GA2110. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Це далеко не всі різновиди Casio OAK. Для відео я відібрав цікаві кольорові годинники, яких насправді набагато більше. Також у добірці немає зменшених моделей, годинників з Bluetooth та з металевим корпусом. Це матеріал для інших відео. Зазначте у коментарях, які годинники хотіли б ви побачити на цьому каналі. Не забудьте підписатися. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!